Допоки Росія не виконуватиме мінських угод та вимог міжнародного права, ЄС не бачить можливості для тісної співпраці з нею. Про це йдеться у доповіді латвійської депутатки Сандри Калнієте, яку підтримали члени комісії Європарламенту. Серед іншого, Калнієте нагадала про анексію Криму, російську кампанію з дезінформації та кібератаки, спрямовані на підвищення напруженості та дестабілізації у Європі. Водночас у документі наголошено, що потрібно активніше сприяти громадському суспільству в Росії.